У центрі селища Великий Березний спокійно, гуляють люди, діти граються. На щастя, Закарпаття далеко від воєнних дій. Проте тутешні кажуть, стривожені ситуацією в країні. Та як чути, ну, напружена, ні? Ми не переживаємо так, як на сході, але все рівно тривожно. Кожен раз думаємо, що може і до нас дійти. Переселенців приймаємо, хто має де прийняти. Ну, приймають у нашій і школі інтернаті, де є в садики, місця знаходять і приймають, і хтось і в частні дома. Миколаєва у мене, племінниця з чоловіком, з дівчинкою. Все, слава Богу, у нас поки що спокійно. Думаю, що і буде все добре. Надіємося. Більш-менш спокійно тут, приймають усіх людей, поселяють, кормлять. Богу дякувати. Поки що мир у нас. А дав би Бог, щоб і всім людям був. Ні, в нас нічого не стачить. Ну, на паливо я не знаю, я не маю машини, але не стачить, продуктів у нас немає. В нас усе в магазинах є багато. Так що, най буде мир на світі і буде все. І продукти, і здоров'я, і люди на містах. Ото саме основне. Більше нам нічого не треба. Та й все. Майже 1000 переселенців офіційно зареєстровані у громаді, розселені по комунальним закладам, школам і садочкам. Чимало проживає у приватному секторі. Багато їдуть транзитом, адже поруч кордон зі Словаччиною. Через це у селищі відчувається навантаження на всі служби. У нас в громаді ситуація спокійна, нормальна. Життя вирує. Працюємо на те, щоб наші громадяни, громадяни нашої громади, жителі нашої громади, тимчасово переселені особи відчувалися спокійно, були накормлені, були обігріті, і щоб було все у них, щоб відчувалися як вдома. А взагалі ми забезпечені всім, що потребують люди. Всім. Ціни на продукти харчування трохи піднялися. Дефіциту наразі у магазинах немає. По паливу зараз трошки стабілізувалося, на заправках час від часу є. Звичайно ж, по продуктах вже видно, що полки трошки рідіють, того що ну, це абсолютно нормально, того що громада у нас була до 10 тисяч населення. А зараз, я думаю, що враховуючи той транзит і той потік осіб, які переходять через кордон, то вона в нас, напевно, втричі зросла. То, звичайно, що підприємці завозять товар, але він миттєво також розходиться. Готові тут і до воєнних дій. Сховища та тимчасові укриття облаштували, люди підвали порозчищали, система оповіщення працює і її вже протестували. Також сформували загін тероборони, який вже несе службу. Та все ж місцеві надіються, що до найгіршого не дійде.